Вітаю, в ефірі програма «Тема дня». В ефірі працюють Олександра Тронь та перекладачка жестової мови Ганна Костікова. В Україні 2018 рік оголошено роком реалізації правопросвітницького проєкту «Я маю право». Про це засвідчує указ президента України від 14 листопада 2017 року, покликаного підвищити рівень проінформованості українців про їхні права та способи їх активного захисту. У Дніпрі вже працюють пункти з надання безкоштовних правових консультацій. Тож, сьогодні говоритимемо про правову освіченість мешканців нашого міста та про правову допомогу. Разом із нашим гостем, юристом, головою громадської організації «Служба захисту прав споживачів України» Геннадієм Грищенком. Доброго вечора, пане Геннадію. Так, ви, власне, є тією людиною, яка безкоштовно надає консультації нашим містянам. От з вашого досвіду, наскільки наші дніпровці освіченими є саме в правовому полі? К сожалению, опыт работы нашей организации и работы нашего пункта, мы работаем уже больше 10 лет в городе Днепре, говорит о том, что, к сожалению, мы сталкиваемся практически с повальной правовой безграмотностью. Как бы это ни прискорбно было это говорить, но, по крайней мере, то, что к нам люди приходят на консультации, то, что мы в телефонном режиме консультируем, говорит о том, что крайне мало людей знают свои права. Ну, власне, я и пропоную нашим глядачам переглянути відео безпосередньо з пункту правових консультацій. В рамках проєкту «Правосвідомість кожного. Запорука сильної та спроможної громади Дніпра» при суттєвій підтримці Дніпровської міської ради об'єдналися кілька громадських організацій. Це Товариство інтелектуальної власності, головою управління якої являюся я, це Служба захисту споживачів України і громадська організація Дніпропетровський міський комітет захисту прав споживачів. Для чого об'єдналися? Для надання безкоштовних правових консультацій для мешканців міста Дніпра. Обсяг роботи дуже великий. Консультації, ще раз нагадую, проводяться безкоштовно. І до нас, наприклад, в цьому році вже звернулося 338 осіб з різними питаннями, але їм надана фахова правова допомога. Ви вперше звернулися за консультацією? Друге. З приводу чого? Яке питання? У мене не виготовили ті вироби, що я заказала, а гроші взяли. Я отримала безкоштовну правову допомогу. Прийшлося на суди ходити рази, другий раз, третій раз. Вони мене представляли як третя особа. Судом це не дуже подобається, а я не могла потягнути. Захисника в мене не було. Перший закінчився в нашу користь. Вернули гроші. Ну, таким, як ми, пенсіонерам і малозабезпеченим людям, це дуже добре. Чуйні люди, уважно вислухають, дають хорошу пораду, оформляють заяву. Ну, дають перелік тих документів, які потрібні, і оформляють, вже разом тоді працюємо. Тож, пане Геннадію, в нашому місті це єдиний правовий центр безкоштовних консультацій, саме правових? Або є ще декілька? Ми представляємо общественные организации. Я знаю, что еще есть несколько пунктов общественных организаций, где предоставляется бесплатная правовая помощь. Но я хочу сказать, что мало людей знает о том, что есть такая система бесплатной правовой помощи, государственная, которая работает при Министерстве юстиции, где работают люди, почти что, ну как служащие, получают зарплату от государства, куда могут обратиться все любые желающие и получить первичную правовую помощь в виде консультации. Вот вторичную правовую помощь в виде написания документов, заявлений, сопровождения в суде, это есть 13 категорий лиц, которые могут ее получить. Нам, общественникам, немножко проще. Почему? Потому что мы немножко не связаны этим законом о бесплатной правовой помощи, и мы можем предоставлять как первичную, так и вторичную
правовую помощь, то есть написание каких-то документов, сопровождать в судах мы можем в качестве там, третьего лица общественной организации. Ну, предпочитаем, конечно, те, кто выбираем, кто не может себе это позволить. Ну, вот вы видели в сюжете, что это, да, это социально защищенные люди, это пенсионеры, те, которые не могут себя защитить в силу своей какой-то еще советской, скажем, ментальности, которые доверчивые это люди. И их доверчивостью больше всего пользуются различные мошенники и нечестные предприниматели, к сожалению. Ну, а найчастіше, з якими питаннями до вас звертаються громадяни? Що це за ситуації? Если взять такой небольшой анализ, то топ-3 у нас проблем, которые возникают, которые больше всего мы консультируем. Первое – это неправильный, ну, не в соответствии с законом, ремонт техники. То есть больше всего люди сейчас сталкиваются с тем, что либо им отказывают, либо, ну, скажем так, много-много раз ремонтируют, и люди не знают, что даже после первого раза они имеют право на возврат товара. Второе по числу обращений, ну, скажем, первое, у нас где-то порядка около 40%, 45%, то второе – это вопросы, связанные с проблемами в интернет-торговле. Вот сейчас как бы и количество таких жалоб начинает увеличиться, чуть ли не до 30%. Это то, что люди сталкиваются и с прямым мошенничеством, и с обманом, и не с выполнением каких-то своих договорных обязательств той стороной, которая находится не в этом городе, то есть дистанционная торговля. Ну и третье, это как бы классика жанра, жилищно-коммунальные проблемы, которые возникают. Отопление, очень много вопросов, связанных с газом, с газовыми счетчиками. Это вот три топ-проблемы. Ну, а наскільки реально саме через інтернет повернути якісь кошти або домогтися того, щоб людина все ж таки відповідала за законом? Адже ти не знаєш, хто на тому боці комп'ютера, так? Якщо той контрагент з тої сторони на тому боці комп'ютера виконує норми закону, тогда можно добиться. Но в большинстве своем люди покупают, не понимая у кого. Вот они говорят, я купил в интернет-магазине. А вопрос, у кого вы купили? А кому вы деньги перечислили? А я перечислил деньги на карточку. А карточка – это физического лица. То есть в большинстве своем люди не понимают, с кем они вообще имеют дело. А когда получают товар, говорят, я получил товар, а что вы получили? Ну вот там пришел там, телефон, да? А что к нему? Да ничего, как бы телефон и все, я проверил, вроде работает. А домой пришел, перестал работать. Ничего. То есть такие случаи, что вообще просто вот типа товар – деньги. А дальше, что за ситуация, гарантийные обязательства, обмен, возврат, если не подошел, тут есть проблема. Почему? Потому что начинают звонить на те телефоны, по которым они отключены. То есть люди, когда покупают товар, они себя не страхуют получением документации, из которой видно, у кого, с кем, когда они купили. Какие у них есть гарантии? Этого не видно. А каким чином можно так вот домогтися, щоб та людина, яка тобі продає товар через интернет, надала всі документи? Первое, надо очень внимательно изучать сайт. Вот вы зашли, смотрите, что там написано. Если на сайте нет, как это правильно сказать, ни папы, ни мамы, то есть непонятно, просто интернет-магазин, телефон и все. В большинстве своем сейчас те, кто пытается обмануть и пытается скрыться, это очень легко проверить. Написано, мы вам перезвоним. То есть, казалось бы, хорошая услуга, не надо платить деньги. А это говорит о чем? О том, что даже телефон непонятен. То есть, есть один телефон, который работает потом на автоответчик там, или на дозвон. И вы просто общаетесь с каким-то человеком, который может представиться как угодно. Они узнают все ваши данные и на ваши данные просто отправляют товар. Все, больше с товаром ничего нет. Поэтому, если на сайте нет данных продавца, кто он, ФОП, физическая особа, предприемец или юридическое лицо какое-то, нету его адресов, нету его или ИНН, индивидуальный налоговый номер, или ЕДРПО код, то тогда я бы постарался воздержаться. Потому что потом найти таких людей, и дальше потом, когда даже вы согласились и получили товар, сверьте в документы, которые вы получили, накладные, там, транспортные, те ли реквизиты, которые были на сайте, или не те. А если вы, например, покупаете сложнобытовую технику через интернет, это ну, очень много таких покупок, то вы должны получить не просто накладную, вы должны получить фискальный чек, который зарегистрирован на сервере налоговой. То есть это можно проверить на сайте? Сразу, да, да, понимаете? А люди, вот, не зная вот этого, вот они просто получают товары, все, вроде уплатили деньги. И самое плохо то, что они платят на карточки физических лиц.
А когда мы переводим деньги на карточку физических лиц, не отражается, за что мы платим. Просто перевод. И возникает вопрос, а за этот ли товар мы уплатили? Или мы просто благотворительный взнос сделали какому-то человеку, понимаете? И дальше потом, как с этого человека что-то получить? И очень часто продает один, а деньги на карточку получает другой. Полбеды, когда это еще живой человек. Мы сталкивались с такими случаями, когда карточка выдавалась на поддельный паспорт там, или на утерянный паспорт. Тогда вообще невозможно найти. Ну, ви так багато говорили про телефон. Я хочу глядачам нашим нагадати, ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете долучитися до нашої розмови за номером телефону 097-500-51. І йдемо далі. Так, говоримо сьогодні про правову освіченість містян і правову допомогу у нашому місті. Пане Геннадію, от як ви вважаєте, ви говорите про те, що дуже багато людей, вони не знають своїх прав, так? Які заходи от мають бути першочерговими для того, щоб підвищувати рівень свідомості і правової освіченості наших людей? Ви знаєте, мені навіть нічого не треба придумати чи розказувати. З 2001 року, якщо не помиляюсь, працює національна програма по підвищенню правової освіченості наших громадян. Але, к сожалению, вона працювала формально, як це багато що ділося. Вона красива, хороша, правильна програма, але вона не підкріплена ресурсами. Почему? Потому что исполнители, которые написаны в этой программе, министерства, ведомства, органы местного самоуправления, различные службы, они должны были изыскивать что-то где-то как-то у себя. Понимаете? И все в основном делалось для галочки. Ну, вот та инициатива, которая сейчас указ президента стартовал, но я надеюсь, что-то изменится, что-то в лучшую сторону, и люди как-то начнут задумываться. Плюс я хочу сказать, что вы знаете, тот мораторий, который был наложен у нас в связи с тем, что мы шли в Европу, и, соответственно, европейские принципы как бы профилактические, ну, в 2014 году, когда, сыграл нехорошую роль. Сыграл в том плане, что многие предприниматели восприняли, скажем так, снятие давления на бизнес контролеров как вседозволенность. И, соответственно, потребители, которые обращались в 15-16 годы, когда четко запретили проверять просто так вообще, как бы, они почувствовали, что ну идите жалуйтесь куда хотите. И человек оставался, к сожалению, один на один со своей проблемой. Что-то мы помогали, где-то бесплатные правовые помощи. Вот как в сюжете было, что к нам обращалась в прошлом году эта бабушка. Мы помогли через суд, ее обманули с поставкой окон там, да. Ну, тобто ви і до суду ходите з людьми, да, якщо вони цього потребують, да, і представляєте їхні права там. Да. Ми ходимо як третіми лицами. Чому? Тому що йти і бути їх представителями, ну, во-первых, це для них дорого. Ну, на сьогоднішній день, наприклад, довіреність 400 гривень стоїть. Не кожен пенсіонер дозволить собі. Плюс зараз з зміненнями в зв'язку з тим, що з процесуальними кодексами, де є, скажімо так, ограниченість по представленню, ми просто представляємо як третє лицо, яке заінтересовано в рішенні цих питань. Тобто йдемо як громадська організація по захисті прав потребителів і приймаємо участь в процесі. Ну, тобто ви виступаєте за цю людину? Так, ми виступаємо, висказуємо то, что мы должны сказать, и формулируем практически те требования, которые тяжело сформулировать пенсионеру. Ну, дивіться, от якщо є юристи, адвокати, то тоді навіщо людині знати, власне, свої права або читати якісь правові книги, закони? А у мене встречний вопрос. А скільки таких юристів і адвокатів? І хто може собі дозволити? Ведь не секрет, что да, есть у нас люди обеспеченные, которые могут сказать, мне ничего не надо, я достал с кармана денежку, нанял, рассчитался. Но таких людей у нас 2-3-5%. Но еще процентов 5, которые где-то что-то читают, хотят это знать, но это 10%. А 90% людей, ну, как бы, не могут себе позволить. И в то же время, может, у них не хватает, как бы, образовательного уровня продраться от сквозь эти дебри хитросплетений законодательных. Ну, до речі, так. Адже закони, вони написані таким юридичним, офіційною, так мовою написані. Чи дійсно людина от навіть з вищою освітою може все зрозуміти? І де вона може проконсультуватися, наприклад? Про що мова йдеться? Закони написані, ну, не просто, на то вони і закони.
Какие-то понятия простые, и они легко понимаемые, их понимать. А есть некоторые сложные случаи, которые действительно, скажем так, очень интересны. И причем в зависимости от разных обстоятельств, мог по-разному рассматривать. Очень много нюансов. Знаете, как говорят, нюансы определяют общую картину. Поэтому вот эти нюансы, они получаются первые из того, что юрист знает материал, знает нормативную, скажем так, базу. Второе, у юриста есть практика применения. И третье, это то, что как суды еще рассматривают. Почему? Потому что, знаете, как говорят, сколько юристов, столько и трактовок закона. Знаете, сколько врачей, столько и диагнозов. Поэтому в конечном итоге мы понимаем по одному, предприниматель по другому, потребитель по третьему, а суд рассматривает, вот я вижу это так. И причем в первой инстанции суд говорит по одному, да, а в апелляции говорит совсем другое, в апелляционной инстанции. То есть очень много нюансов, и каждое дело, оно, скажем так, уникально, и им надо заниматься индивидуально. Ну, от, власне, на вулицях міста так ми вийшли і дізнавалися у наших містян. Чи читали вони хоча б Конституцію і чи знають права саме цього закону? Чи читали ви Конституцію і чи знаєте свої права? Конституцію не читав і права знаю дуже... Не дуже добре знаю, напевно. Ну, я, якщо чесно, я думаю, що в принципі Конституцію всю людина не повинна знати. Але якщо, я не знаю, був би якийсь сайт, де такі ключові моменти були позначені, це було б дуже добре. Читав, інтересувався. Ну, є право, звісно, запам'ятати зразу. Невозможно, це треба ізучати. Конституцію я не читала, о правах можу тільки догадуватися. Так, читали і деякі права знаємо, але не всі. А ви? Також. Я Конституцію читала, ну так вважаю, що права свої знаю. В якій життєвій ситуації самі будете вивчати закони або звернетеся до професійної допомоги адвоката там, або юриста? Ну, якщо якісь складні питання, то звертаюсь до адвокатів і юристів, а щось таке простіше сама вирішую. Людина повинна займатися самоосвітою, людина повинна приймати участь в політиці, знати її, щоб правильно голосувати і робити вірний вибір. Ну, можливо, сама спочатку спробую, якщо не вийде, то тоді до юриста і к адвокату. Виходячи з закону, то людина має право представляти свої права у суді сама, без юридичної допомоги. Ну, ось такий зріз маємо. Можете прокоментувати? Могу прокоментувати. Я вважаю, я би опрос провів би не на вулиці серед взрослих, а в школах. Почому? Ну, ми не маємо в школах знімати без дозволу батьків, тому все починається, вважаю, зі школи, з молодих літ, як говориться. Почому? Я от чесно скажу, не знаю, як зараз, але коли я вчився в школі, при Совєтському Союзі, у нас в 9 класі були основи правознавства, або основи правоведення, где давались какие-то базовые понятия. Вот честно скажу, сейчас не знаю. Нині в 9 классе так само одна година на тиждень є у программе правознавства. Тогда это ни о чем. К сожалению... А скільки має бути годин добре? І, можливо, з якого класу потрібно тоді давати дітям саме правознавство, ну, якісь, можливо, ігрові? Як тільки починається відповідальність, і як тільки у них виникають юридичні права проводити якісь мілкі зділки, там, з 14 років, от я вважаю, от з цього возрасту треба розказувати дітям, подросткам, не тільки, що в законі і в кодексах прописана вже їх відповідальність за якісь там діяння, але треба розуміти, что, как эти деяния правильно делать. Ну, я знаю, скажем так, город сейчас очень даже хорошо пытается это компенсировать. Вот проект «Университет третьего века» сейчас пытаются городские власти нашим людям золотого века вот эти вот вопросы, в том числе и правовых ликбезов, проводят. То есть я считаю, это очень хорошая тоже попытка где-то что-то как-то компенсировать, вот эту правовую неграмотность. Ну, от, власне, так ми запитували у містян про те, чи читали вони Конституцію. Давайте нагадаємо декілька статей з неї.
Стаття 1. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Стаття 3. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Стаття 5. Україна є республікою. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Право визначати і змінювати конституційний влад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. Стаття 8. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Ну от ми, власне, такі підібрали, на ваш погляд, які точно статті з Конституції мають знати українці? Ну, дай Бог, хоча б, щоб от ці. Ну, обычно у нас многие знают там 63-ю статтю Конституції по фільмам, по всяким там, когда я не буду свідчити проти себе. Ну, до речі, бачите, ви згадали так, і якщо ми, наприклад, візьмемо Америку, так, Сполучені Штати, то там всі знають першу поправку про свободу слова, друга відповідає про те, що ти маєш право на зброю, і п'ята, що ти можеш не свідчити проти себе. Так от, як в нас? Що знають в нас зазвичай люди? У нас знають мінімум, але я би всім порекомендував хоча б не всі статті прочитати, а хоча б от до 63-ї статті прочитати. Так? Там дуже багато знайдуть для себе інтересного. Я іноді перечитую і як би щось нове опять нахожу. Ну, до речі, про нове. Чи потрібно з часом змінювати Конституцію, можливо, деякі статті або вносити, або якісь забирати, або доповнювати, розширювати? В плане наших свобод и гарантий, я считаю, у нас хорошая конституция. Вопрос ее реализации. Вопрос ее реализации через законодательство, через законы, подзаконные акты. И даже, опять же, многие законы у нас очень хорошие. Например, тот же закон о защите прав потребителей, он один из неплохих в Европе. Вот я сейчас сравниваю, занимаюсь европейским законодательством по защите прав потребителей. У нас закон очень хороший. Вопрос в его реализации и в ответственности. Понимаете, то есть у нас вот эта вот система, ну, не до конца отработана. Плюс достаточно у нас, ну, непростой доступ к правосудию, и у нас отсутствует, например, от той же, скажем так, западных практик до активное досудебное разбирательство и так называемая медиация, примирение сторон, которая очень активно развита на Западе. Почему? Потому что такие дела, вот как наши, они небольшие считаются, дела небольшой сложности. И если они дойдут до суда, то какая-то из сторон будет разорена. Поэтому на Западе очень развита эта система досудебных разбирательств. У нас этого нет. Ну, скажем так, если взять регламенты и директивы Европейского Союза, там есть нюансы, связанные там, с коллективными позывами, досудебными. Вот если это все будет у нас имплементировано, то, я думаю, будет больше сдвиг именно в том, чтобы быстрее и проще решать вот эти все проблемы. Тому... Ну, і, мабуть, так, останнє запитання на сьогодні. От яким чином загальна правова культура громадян впливає на загальне правове функціонування держави? Чи є тут зв'язок? Думаю, да. Когда предприниматели или чиновники понимают, что человек плохо подкован, плохо разбирается, это всегда создает какую-то почту для злоупотреблений. И я не скажу, что это прямой обман. Просто что-то не договорят. Ну, вот я вам приводил пример, много проблем по гарантийному ремонту. То есть люди не знают, что один раз попав в ремонт, второй раз они имеют право требовать уже возврат денег или новый товар. Или они не знают, что сдав в гарантийный ремонт товар, они имеют право получить аналогичный из подменного фонда. А магазины им просто вот не говорят об этом, просто умалчивают. И могут ремонтировать по 2, по 3 месяца, потому что нет ответственности. А люди не знают, что могут потребовать. Ну, але ж там є гарантійна там на рік, здається, так? Ну, в залежності від техніки. Да, ну просто ви можете прийти, вам можуть за 3 дні поремонтувати, или за 14. Особливо, якщо ви в заявленні укажете, що якщо ні, то буду вас, как бы, пеня буде йти, или дайте. А коли вам подсовують заявлення, в котором написано, ремонт буде длиться до тих пор, поки не поступить запасні частини, то сколько, через сколько они придут там из Китая, да, или из Гонконга?
через місяць, через 3 місяці. А ви ставите підпись, тому що ви якби не знаєте. А ще, коли ви щось хочете виправити, вони кажуть, тут не можна. Але ти можеш виправити. Ну, власне, тож будемо закликати так наших містян і взагалі людей України, щоб вони дізнавалися про свої права, читали і були освіченими людьми. Це була тема дня. Побачимось.